вважаю, що на відміну від будь-яких переговорів, які в свій час провела і де, власне кажучи, помилилася Грузія в свій час, проводячи переговори там з Абхазією чи з Південною Осетією, з подачі Російської Федерації, власне кажучи, там, де вони визнали своїх, власне кажучи, окремі частини своєї країни визнали стороною договірною, в нас в мінському форматі не відбулося визнання представників кого будь-яких сепаратистських утворень стороною переговорів.